У Липчі на території школи будують спортивний майданчик зі штучним покриттям вартістю понад 1,5 мільйона гривень. Наразі є велика необхідність у зведенні об'єкту, тим більше, що місцеві школярі мають чимало спортивних досягнень на власному рахунку. Діти ходять в основному місто ХУЗ займатися, і є у нас спортзал, але спортзал не є практичним, тому що дуже багато в нас проблема у школі, у нас немає місць навчання. Діти навчаються в 2 зміни, відповідно, уроки фізкультури у спортзалі по 2-3 класи. Перший транш фінансування отримали ще торік у грудні. Однак будівельні роботи стартували лише із настанням літніх канікул, зокрема, кілька тижнів тому. До початку нового навчального року їх планують завершити. Будується спортивний майданчик за рахунок отриманих у минулому році коштів по загальнодержавній програмі. І тут хотів би висловити вдячність Мирославу Золотоновичу Білецькому за підтримку тих проєктів. Крім того, долучилися до цього проєкту інші депутати обласної ради, зокрема Василь Юрійович Якубець. І, власне, на сьогоднішній день ми бачимо, йдуть роботи по встановленню основи покриття, після чого буде встановлено відповідне штучне покриття. Тому покращення спортивної інфраструктури у районі вже не за горами. Власне, окрім Липчі, нові спортивні об'єкти з'являться у Велятині та Липовці. У цьому році нам профінансують проєкти відносно реконструкції деяких шкіл ДНЗ. Це Вишківська школа загальноосвітня, це Вишківський дошкільний навчальний заклад, Горінчівський ДНЗ. У цьому році за рахунок коштів на соціально-економічний розвиток ми реконструюємо дороги у населених пунктах Сокирниця і Нижнє селище. Загалом Кущина, згідно із постановою Кабміну, отримала наразі більше 7 мільйонів гривень з державної казни на соціально-економічний розвиток, а відтак і на реалізацію окремих проєктів у цьому напрямку. Тут хотів би висловити вдячність за підтримку, за ініціативи і за лобіювання тих інтересів Кущини на рівні Кабінету міністрів і представникам радикальної партії Олега Ляшка, які залучили немалу суму коштів, якщо бути точними, то про 4,5 мільйони гривень іде мова, і депутату Верховної Ради Валерію Валерійовичу Лунченку, який також долучився до проєктів, які будуть реалізовані за рахунок соціально-економічного розвитку. Крім того, за кошти соцеконому реконструкція доріг відбудеться і у курортній зоні Шаян.